Вітаю, з вами Олександр Янковський. Далі про війну на півдні України. Російські військові викрали, утримують більше 17 жителів Херсонської області. Про це повідомляє Суспільне. За даними Євромайдану СОС, зниклих і затриманих російськими військовими жителів Херсонщини 9. Ще про 3 заявляє доктор біологічних наук професор Іван Мойсієнко. Про 5-6 затриманих раніше говорив Голопристинський міський голова. За даними Євромайдану СОС, у Херсонській області військові Росії викрили і утримують секретаря Новокаховської міськради Дмитра Васильєва, старосту Старозбурівської громади Віктора Маронюка, голову Чолаківської громади Олександра Мусієнка, секретаря Скадовської міськради Юрія Польоха, міського голову Береслава Олександра Шаповалова, чиновника Олешківської міськради Олександра Зарівного, громадського діяча з Нової Каховки Сергія Цигіпо, депутата Корабельної ради Херсона Дмитра Афанасьєва, голову селища Нижні Сирогози Дмитра Такаджі. Утім, зниклих людей на тимчасово окупованій Херсонщині більше. Про це свідчать дані представників місцевих громад. Доктор біологічних наук професор Іван Мойсієнко повідомив, що знає про 3 зниклих. Це керівник агропідприємства «Злато Таврія» Олексій Дмитрієв, політик Віталій Богданов і волонтер з Іспанії Маріо Гарсія Калатут. Голопристинський голова Олександр Бабич заявив, що російські військові затримали вже 5-6 жителів Нової Старої Збурівки. У неділю 27 березня цей список поповнився ще одним зниклим чоловіком. Далі новини з Маріуполя. Мер міста Вадим Бойченко заявив про необхідність повної евакуації місцевих жителів. Про це повідомляє Маріупольська міська рада. За словами Бойченка, близько 160 тисяч людей перебувають у заблокованому Маріуполі. Бойченко також додав, що люди залишаються у місті, де неможливо жити. Немає ані води, ані світла, ані тепла, ані зв'язку. Мер назвав ситуацію геноцидом Росії проти народу України, маріупольців, зокрема. При цьому Бойченко додав, що йде цинічна низька гра, коли російська сторона говорить про відкриття коридору з Маріуполя, але по факту вони цей коридор не дозволяють. Раніше повідомлялося, що російські військові продовжують насильно вивозити тисячі мешканців Маріуполя до Росії. Під незаконну депортацію вже потрапило 15 тисяч людей, кажуть у Маріупольській міській раді. За інформацією Вадима Бойченко, за 27 днів блокади Маріуполя у місті загинуло майже 5 тисяч людей, з яких 210 – діти. Міський голова Енергодара просить на державному рівні організувати коридор для евакуації населення. Чиновник звернувся до президента, профільного міністерства і очільника військової адміністрації. Вночі 27 березня Орлов повідомив про те, що коридор для евакуації населення до Запоріжжя, що був анонсований на 28 березня, скасовується. Раніше міський голова Енергодара вже повідомляв про те, що зелений коридор на суботу 26 березня не було погоджено. Також евакуація була скасована і 25 березня через підвищені ризики на відрізку дороги Енергодар-Запоріжжя. У коментарі для новин про Азов'я Дмитро Орлов розповів, що черговий гуманітарний коридор заплановано на вівторок, 29 березня. Ну, готуємо ми вже 4-ту спробу для того, щоб організувати гуманітарний коридор. Нам необхідно забрати з Запоріжжя там і пальне, і ліки, і дитяче харчування, і зелений коридор стосовно евакуації там жінок та дітей. От, вже 4-й раз будемо на завтра спробу робити для того, щоб була змога така у мешканців в більш безпечний регіон потрапити і забезпечити всім необхідним хоча б там на тиждень місто. Ну, сьогодні, на жаль, не було така, ну, не була реалізована ця спроба, бо є, як казали, вирогідність провокаційних різних дій стосовно гуманітарних колон, і тому всі коридори сьогодні, ну, жоден коридор не відкрито. Внутрішніх проблем організаційних з нашого боку немає. Ми готові, люди готові ставати в колони, там маркувати автомобілі відповідно. Є в нас автомобіль медичний для супровіду і в тому, і в зворотньому напрямку. Є автомобіль надзвичайних ситуацій для супроводу також. От. І частина вантажівок, частина там автомобілів, які паливно-мастильні перевозять. В зворотньому напрямку також є там певні технологічні
потреби по тепловій станції, електростанції, тобто там теж є необхідність ставити певні вантажі, от, для того, щоб забезпечити роботу теплової станції. Також, що стосується Енергодара, 27 березня депутат міської ради від ОПЗЖ Андрій Шевчик проголосив себе очільником так званої Ради самоорганізації міста. Відповідне відео він опублікував на своїй фейсбук-сторінці. У ньому Шевчик розповів, що так звана рада начебто буде опікуватися питаннями життєдіяльності міста, такими як торгівля і ціноутворення, координація роботи комунальних служб, а також забезпечення медикаментами. Міський голова Енергодара Дмитро Орлов наголосив, що новостворена так звана рада є незаконно і співпрацювати з нею він не збирається. Мені не зрозуміло, що це за орган і та особа, яка його, як вона каже, очолює, він є депутатом Енергодарської міської ради 8-го скликання від політичної партії ОПЗЖ, от, веде себе не досить, як подобає депутату міської ради, тому що пішов на відверті дії стосовно взаємовідносин з окупаційними військами. Фактично, я так розумію, що вони проводять оперативні наради під прикриттям окупаційних військ у приміщенні міськвиконкому. Все. Що вони там, про що розмовляють там і з ким ведуть перемовини, мені невідомо. Ніякої співпраці з неіснуючими згідно законодавства органами мати не буду, і в мене ані бажання, ані підстав для цього немає. Новини при Азові не змогли зв'язати із самопроголошеним головою так званої громадської ради самоорганізації міста Енергодар Андрієм Шевчиком, але додзвонилися до його помічників. Один з них, Володимир Голіщев, сказав, що перебуває у Запоріжжі, бачив Шевчика ще до війни і не підтримує його теперішнє рішення. Інший помічник Костянтин Третьяков повідомив, що не спілкувався з Шевчиком останніми днями. За його словами, частина енергодарців може підтримати міського депутата, яка саме ця частина, він не уточнив. Я з ним двоє суток не бачився і не слухав навіть. Ну, моє мнение підтримують. Хтось підтримує, хтось ні. Маса різношерстна, тобто є і плюси у нього, є у нього і мінуси, іменно в плані підтримки. 28 березня жителі Енергодара зібралися на мирний мітинг, щоби вкотре показати свою проукраїнську позицію. Люди вимагали звільнити з полону першого заступника міського голови Івана Самойдюка. На площі біля Палацу культури сучасник пролунав гімн України. А тим часом мешканці деяких південних міст, які зараз перебувають під контролем російських військових, повідомляють про відключення мобільного зв'язку українських операторів. Зокрема, жителька Мелітополя Валентина розповіла, що, за її даними, проблеми зі зв'язком, окрім Мелітополя, зараз є також у населених пунктах Мелітопольського району – Бердянську, Генічеську і Приморську. Не можуть родичі зателефонувати, ні ми їм, ні вони нам не можуть зателефонувати. Люди виходять на міст, на Новомелітопольський, і там намагаються, у кого є лайф, бо лайф не українсь, там всі українські, вони відключили всіх українських операторів. А лайф має там 54% турецької, я так розумію, і пакет акцій. Тому він ще десь якось пробивається. Ще казали, Укртелеком десь був, але його теж немає. Я сама телефонувала на телефони Укртелекому і не було зовсім ніякого зв'язку. Навіть гудків немає ніяких. Тому немає досі ніякого зв'язку, але люди відмічають, що це не тільки в Мелітополі, Мелітопольському районі, Приморському, Генічеській, Бердянській, тобто у всіх окупованих, на всіх окупованих територіях. І їм кажуть, що у них скоро з'явиться оператор російський.
Речник Запорізької обласної військової адміністрації Іван Арефєв підтвердив, що на тимчасово окупованих територіях Запорізької області доступ до інтернету і зв'язку суттєво ускладнений. За його словами, у деяких місцях працюють лише стаціонарні телефони. Російські військові намагаються перевести населення на російських операторів і блокують українських. Речник також повідомив, для того, щоб залишатися на зв'язку, адміністрація радить спробувати підключитися до національного роумінгу, який дозволяє перемикатися між мобільними операторами і шукати того, який працює. Прес-секретар оператора Vodafone Україна Вікторія Павловська у коментарі для новин при Азові розповіла, що обладнання українських операторів мобільного зв'язку зазнало у південному регіоні значних пошкоджень і зараз доступу до нього немає. Там, на окупованих територіях, обладнання всіх операторів зв'язку зазнало суттєвих ушкоджень, і технічні спеціалісти поки не мають змоги дістатися до обладнання для того, щоб відновити сервіси. Проте ми робимо все можливе, щоб відновити зв'язок і відновити спроби, да, ну, як тільки це буде можливо. Експерт ринку телекомунікації Роман Хіміч вважає, що відключення на тимчасово окупованих територіях українських мобільних операторів – це елемент інформаційної війни з боку Росії. Оскільки для того, щоб зв'язок надали саме російські оператори, потрібно будувати відповідні телекомунікаційні мережі. Це неможливо зробити швидко. Це тому, що, дивіться, побудова мережі стільникового зв'язку – це проєкт, який вимагає, ну, щонайменше місяців. Недостатньо. Якщо, наприклад, у Криму та на окупованих територіях були захоплені великі фрагменти, були фактично захоплені цілі фрагменти мереж українських операторів разом із так званими комутаторами, це набагато спрощує, то біля Мелітополя такого не буде. Там, де відбуваються бойові дії, під обстрілами, ну, навряд чи цивільні організації, якими все ж таки є мобільні оператори. Ну, я б навіть почав з того, що для російських операторів заходити на українську територію і займатися будівництвом, ну, фактично в умовах бойових дій, ну, це надвеликий ризик. Вони на це не згодяться. Військові таке не зроблять. Те саме за великим рахунком стосується і фіксованих мереж, тому що займатися будівництвом під вогнем чи в умовах там партизанських дій, які розгорнуть українці, ні. Це надто складно, надто великий ризик, тому навряд чи. Це новини Приазов'я. І нагадаємо, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого. Російські війська завдають авіаударів по ключових об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи аеродроми, військові частини, нафтобази, заправки, церкви, школи і лікарні. Обстріли житлових районів ведуться з використанням артилерії, реактивних систем залпового вогню і балістичних ракет. Колони бронетехніки російської армії намагаються оточити Київ і кілька обласних центрів неподалік російського кордону. Росія заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини про Азов'я. Тримаємося.